краю, моя вишнева сторона, до тебе серцем припадаю, тебе у пісні прославляю, моя вогниста рубина. Полтавщино, блакитний краю, зігріта сонцем долана, де народилась я на світі, не наче жай ворожиті, злетіла в небо, мов струна. Полтавщино, моя ти доле, струнка родина на роздолі, де засівав пісні бояр, моя веселко ясночола, прийми ж ти пісню від краля. Нехай йде та пісня в люди, весняним квітом і дощем, нехай зігріє комусь груди, і в серці ворухнеться ще. Ні батька, ні матері,
єдина людина, яка найдорожча, його молодша сестра. Він ще не бачив життя і не відчув першого кохання. Мама!
Моя країна ворожава, моя білея зеленава, я був народів давнини, на зволи на красу поправу. Три кольори сплелись єдино, блакитний, жовтий, зелений цвіт. Той прапор твій, моя Україна, до нас прийшов з тисячоліть. Блакитний цвіт – то колір неба, а жовтий – зрілості поля. Зеленого нам світу треба, в якій купається земля. Зелений колір – цвіт планети, зелений колір – цвіт життя. Хай пісня своїх кларнетів гримить, як поклик майбуття. Полтавщино, наш рідний край, на крилах пісні ти світай. Плекай степи свої, сади і нови!